Соцпрацівник Галина Яшутіна прийшла в центр надання адмінпослуг оформляти документи на субсидію її підопічній. Беру довідку про склад сім'ї, оформляю заяву і декларацію на субсидію і здаю адміністратору. Раніше було в різних кабінетах все. В одному кабінеті береш, в другий заходиш, віддаєш, а тут вже все укомплектовуєш і здаєш. А зараз зробили все в одному місці. А раніше документи в Совбезі, то треба було в сільській раді довідку брати про склад сім'ї, купляти ці бланки, і там вже все оформлялось, там здавалося. А зараз більш краще. Ветеран АТО ООС Олексій Сенник каже, здає документи на отримання пільг. Я приніс такі документи, як копія паспорта, копія довідки про безпосередню участь у бойових діях, для того, щоб оформити для себе пільги. У відділі ЦНАПу працює 9 працівників, говорить начальниця Летичівського центру з надання адміністративних послуг Леся Сердюк. Щодо переліку адміністративних послуг, це такі, як реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації, соціального характеру, дозвільного характеру, реєстрація юридичних та фізичних осіб, нерухомості, видача довідок, маємо комп'ютерну техніку, сканери, принтери, готуємо клопотання, плануємо закупити за кошти субвенції державного бюджету і обладнання для виготовлення паспортів та водійське посвідчення. За словами Лесі Сердюк, центр має площу 186 квадратних метрів. Тут є зони очікування, інформування і обслуговування. Для громадян є окремо відведений комп'ютер з доступом до мережі, а також дитячий куточок, каже керівниця центру. Розмістився ЦНАП у колишньому приміщенні райдержадміністрації. Ремонт робили за кошти громади та за гроші держсубвенції, розповідає голова Летичівської селищної ради Ігор Тисячний. Тут в цьому приміщенні була районна адміністрація, районна рада і районна держадміністрація. Це було не наше приміщення. Коли їх ліквідували, тоді ми перейшли сюди, бо ми використали ці кошти 1 100 000 і встигли до кінця року це зробити. Зараз йде друга хвиля виділення коштів на обладнання на 800 000. Ми заявку зробили, порахували от така сума. За словами Лесі Сердюк, Летичівський центр надання адміністративних послуг обслуговує 45 населених пунктів територіальної громади. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.